Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день почався дуже рано із засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Детально розібрали ситуацію на передовій, південь, схід, дуже уважно Донбас. Зараз на Донеччині найбільше протистояння, дуже важливо, там багато вирішується. Будь-які втрати там – це втрати і далі в країні. Тому стоїмо міцно, нічого не здаємо. Я дякую кожному нашому герою, який стримує ці страшні атаки окупантів. Постійні атаки. Південь потроху, рухаємось, укріпляємо позиції крок за кроком. В інформаційному просторі сьогодні дуже багато радощів і зрозуміло чому. Але емоції наші мають бути стриманими завжди під час війни. Годувати ворога усіма деталями наших операцій точно не буду. Чи то на півдні, чи то на сході, чи то будь-де іще, коли буде наш результат, кожен це побачить обов'язково. Може це звучить не так, як хтось зараз очікує, може не так, як у новинах. Але потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі. Ми все це виборюємо. А коли виборюєш, треба розуміти, що кожен крок – це завжди спротив ворога, це завжди втрата життів наших героїв. Тому ми рухаємось дуже акуратно, без емоцій, без зайвого ризику. В інтересах звільнення всієї нашої землі і щоб втрати були якнайменше. Саме так ми забезпечимо звільнення Херсону, Каховки, Донецьку, інших наших міст. Але це буде наслідком саме наших зусиль, наших оборонних операцій. Тих, які зараз тривають, тих, які ще плануємо. І я хочу зараз ще раз і окремо попередити кожного в Москві, хто приймає відповідні рішення. Будь-яка ваша спроба підірвати Каховську ГЕС і затопити нашу територію та зневоднити Запорізьку атомну станцію означатиме оголошення вами війни всьому світу. Подумайте, що з вами тоді буде. Також обговорили на ставці постачання і виробництва зброї, нашої зброї, ремонт техніки, триваюче посилення нашої протиповітряної і протиракетної оборони, відновлення критичної інфраструктури після російських терористичних ударів, передусім енергетики. Станом на цей вечір стабілізаційні обмеження постачання електрики є в 15 областях і в місті Києві. Аварійних відключень немає. Всюди, де електрика відключена, це має відбувати згідно із опублікованими графіками. Будь ласка, якщо відключення вашого будинку чи вулиці відбувається сьогодні, не за графіком, повідомляйте місцеву владу і представників енергокомпанії, яка вас обслуговує. Вони повинні виправити ситуацію і слідувати графіку. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте якраз про відновлення нашої енергетики, захист українського неба, дякую за готовність допомагати. Окремо обговорили експортну зернову ініціативу, фундаментальну необхідність подовжити і розширити наш зерновий експорт. Домовились ще тісніше співпрацювати для підтримки українських ініціатив в ООН. Завтра буде дуже активний переговорний день, заплановано багато контактів. Саме цими днями завершуємо нашу підготовку до можливої участі України в саміті Великої Двадцятки наступного тижня. Українська позиція сформована. Як і завжди, наша позиція відповідатиме інтересам глобальної безпеки. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. 106 військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами. І ще одне, дуже важливе. Сьогодні відзначається День української писемності та мови і Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Відбувся і диктант національної єдності. Я дякую усім, хто приєднався до написання диктанту. Це важлива щорічна традиція. І, знаєте, хочу привітати сьогодні не лише тих, хто навчає мові та літератури, працює в сфері культури та зберігає народне мистецтво. Я хочу привітати усіх наших людей. Україна вистояла, Україна захищає себе і обов'язково захистить. Це вже не питання, чи бути в Україні і всьому українському. Україна є, Україна буде. А наші воріженьки згинуть, як роса на сонці,
чи як російські переправи під ударами хаймерсів. Слава Україні!